У Красноармейську засяяла ще одна ялинка. За ініціативою народного депутата Леоніда Байсарова на сценічному майданчику мікрорайону Лазурний за доброю традицією відкривають різдвяну ялинку. В цьому році урочисте відкриття відбулося 28 грудня. Дід Мороз та Снігуронька, Маша та Ведмідь, конкурси, ігри, подарунки чекали тут на дітлахів. Щойно на сценічному майданчику у мікрорайоні Лазурний почала лунати музика, сюди одразу почали сходитись городяни. Красноармійчани за терпінням очікували на відкриття різдвяної ялинки, адже вони знають, тут для дітлахів завжди готують цікаву концертно-розважальну програму. За доброю традицією, за ініціативою народного депутата, героя України Леоніда Байсарова, тут відбулося велике, яскраве свято. І хоча в цей день погода була зовсім не святкова, це ж ніяк не вплинуло на настрій присутніх. Організатори заходу доклали зусиль, аби створити урочисту атмосферу. Діти залюбки взяли участь у вікторинах та естафетах. На майданчику працювало одразу кілька гральних точок. Впродовж свята діяв тут і благодійний ярмарок. Проходит благотворительная ярмарка работ декоративно-прикладного творчества. Это работы, сделанные руками воспитанников нашего центра и структурных подразделений благотворительного фонда, шахтоуправления Покровская, учащимися школ города. И направлено на сбор средств для лечения Руденко Екатерины. Тож городяни, які придбали на ярмарку різдвяний сувенір чи подарунок для своїх близьких, цим самим зробили добру справу, внесли свою лепту у благодійність. Родзинкою ж заходу стала театралізована вистава. Більше 500 дітей із сяючими очима спостерігали за тим, що відбувається на сцені. Улюблені персонажі – Дід Мороз, Снігуронька, Маша та Ведмідь – подарували незабутні враження малюкам. Праздник очень хороший, мне понравилось очень. И Дед Мороз был замечательный, и так классно было. В конкурсах участвовала, так прикольно было. Настроение супер, супер, просто класс! Елковая, да. Зажигательная! Намного лучше наша елка, чем в Киеве. Вот верите, не верите, да. И малой тоже понравилось. Мы каждый год сюда приходим, да, ребята? Нам здесь очень нравится. Здесь было сегодня очень весело. Много было, проводилось конкурсов. Большое спасибо коллективу шахтоуправления Покровская за то, что они сделали и создали такое мероприятие для всех детей. Малюки подходили до Маші с ведмедем, аби поспілкуватись та сфотографуватись з ними. Вообще-то я первый раз открываю елку, и я смотрела на себя теперь с другой стороны, как я играю, и я чувствовала себя на сцене, вот, как, может, как воспринимают меня люди, там, смотрят на меня. Так было немножко, конечно, страшновато, но так приятно, в принципе, вжился в роль, все нормально. По завершенню театралізованої вистави настала довгоочікувана мить – засяяла різдвяна ялинка. Сотні блакитних вогників, сяючі сніжинки, кульки, зірка – від зеленої красуні очей не відвести. Ну і, звичайно ж, яка ялинка без Діда Мороза та Снігуроньки. Діти розповідали їм вірші, співали пісні і, звісно ж, отримували подарунки. Кожен день я подарки обновляю, у мене все більше, більше, більше подарків. Я не чекав стільки дітей сьогодні побачити, сподіваюся, хватить подарків. Лісова красуня прикрашатиме сценічний майданчик в мікрорайоні Лазурний до 19 січня. До різдвяної ялинки запрошують всіх жителів округу. Тут вам подарують справжнє зимове свято.